Stanislav and Yaroslav, representing the brave people of Ukraine. Dear 2022 Sakharov Prize finalists, dear colleagues, it is my privilege to welcome you all to the European Parliament for the 2022 Sakharov Prize Award ceremony. Since 1988, the Sakharov Prize for Freedom of Thought has paid tribute to people and organisations that fight in the name of freedom around the world, a fight that is synonymous with the legacy of scientist and Russian dissident Andrei Sakharov, of whom this prize bears name too. Andrei Sakharov firmly believed in a world of open, free and democratic societies, the same belief that underpins our way of European life. It was Andrei Sakharov himself that once said, "A country which does not respect the rights of its own citizens will not respect the rights of its neighbours." This is a message that remains as relevant as ever. That is why in 2020, this European Parliament awarded the Sakharov Prize to the Belarusian democratic opposition represented by the leader of the Belarusian democratic movement, Svetlana Tikhanovskaya, and political activist Veronika Tsapkala. To this day, Belarus holds the appalling record of having the highest number of Sakharov Prize laureates in prison. This is also why, in 2021, the European Parliament awarded the Sakharov Prize to Russian opposition leader Alexei Navalny for his fight against the Kremlin's abuse. And here again, I take the opportunity to call for his immediate and unconditional release. Our message is that we will not forget them. We will not forget any of our Sakharov Prize laureates who are still paying the price for freedom. This year, we meet to honour our 2022 Sakharov Prize laureates, the brave people of Ukraine, represented by their president, elected leaders and civil society. Ukrainians who have already fought hard and sacrificed so much for their freedom and our values. And so, as an introduction to this award ceremony, I invite you all to watch a short video on the laureates of the Sakharov Prize for Freedom of Thought. It is a country of real people, strong and courageous. People who felt their strength and showed the world an example of resilience and perseverance. In this war with Russia, we are fighting for freedom in every sense. We are paying a high price for it. No one will break us. We are strong, we are Ukrainians. You know, we have a desire for our children to live. Dear friends, today marks the 293rd day of war in Ukraine. We have witnessed the inspiring resistance of ordinary citizens making the ultimate sacrifice to delay a column of tanks. Senior citizens standing up to face down Russian troops with nothing but pride as their weapons. Brave women forced to give birth in underground metro stations.
To these people, the message from Europe has been clear. We stand with Ukraine. We will not look away. The Ukrainian people are not just fighting a war of independence, but fighting a war of values. The values which underpin our life in the European Union and that we have long had the luxury of taking for granted each and every day. We often speak about democracy, freedom, liberty, as if they were some abstract concepts that do not really translate into much in practice. But the ability to vote for who we believe in, to read independent journalism, to assemble and to say what we want to say, to disagree and dissent, to pursue whatever gives us most happiness in life, to live and love as we choose without consequences, these are what democracy, freedom and liberty mean. And the Ukrainian people deserve to have that too. This is why I went to Kiev to assure President Zelensky and everyone in the Verkhovna Rada that this European Parliament will stand alongside Ukraine in this fight. This is why we sent financial, humanitarian and military aid to Ukraine and why we will continue to send more. This is why we adopted 8 and soon 9 hard-hitting packages of sanctions against Putin and his enablers and continue to amplify your calls to have Russia pay for its war crimes. This is why we granted Ukraine EU candidacy status and defied every cynic who thought our unity would not hold. And dear friends, this is why today we are awarding the European Parliament's most prestigious prize for freedom and human rights to the brave people of Ukraine, represented by their president, elected leaders and civil society, because once again we mean it when we say that we will stand in Ukraine's corner. And I know that we will have to continue doing more, but let's today award serve as a reminder of our unwavering support, and let it be dedicated to all those brave Ukrainian women and men on the ground, to all those who have welcomed with open hearts into our homes, and to all those who have lost their beloved family and friends. And I know that the brave people of Ukraine will not give up, and let me assure you that neither will we. Slava Ukraini! It is now my immense honour to give the floor to the President of Ukraine, Volodymyr Zelensky. President Zelensky, you have the floor. Дякую. Дякую, Роберто. Дякую. Шановна пані президент, дорога Роберто, дорогі друзі, я вітаю вас від імені усіх наших людей, велика честь. І я вітаю вас від всіх тих, які воюють, які працюють заради України і заради свободи. Заради того, без чого неможливо уявити всіх нас життя Європи. Неможливо уявити без України і без свободи.
І не лише тому, що це буде просто неправдою, але й тому, що будь-яка спроба позбавити Європу України і свободи – це завжди злочин. І ми бачимо такий злочин зараз. Терористичну війну Росії проти України і Європи. Це було і в минулому, коли тиранії намагалися підкорити українців і позбавити свободи усіх європейців. Але коли тепер ми переможемо, українці та всі європейці, ми переможемо саме так, щоб ніколи знову не було спроб позбавити Європу, України і свободи. Ми переможемо так, щоб навіть намагань не було застосувати знову геноцидну політику проти наших людей, як в Україні, так і в усій Європі. Ми маємо дати і дамо нову дієву архітектуру безпеки для глобальної свободи і міжнародного правопорядку. Вважаю це частиною нашого з вами морального обов'язку. Погляньте, як наступає російська армія. Окупанти випалюють все перед собою. Артилерією і ракетами, бомбами, і дронами, мінами, боєприпасами, що не розірвалися і залишаються в нашій землі. Окупанти руйнують міста та села і всю життєво важливу інфраструктуру. Так було в Маріуполі, і ви всі це бачили. Так було у Волновасі. Це ще одне місто, повністю знищене після російського наступу. Там жили більше 20 тисяч людей до цієї війни. Тепер там суцільні руїни. Те саме російська армія робить з Бахмутом, іншим містом Донбасу, від якого російські удари залишають розбите каміння. А там раніше жили більше 70 тисяч людей. Зовсім нещодавно. Ще минулого року. А зараз руїни. Можливо, лише після закінчення цієї війни, коли ми звільнимо всю нашу землю і зможемо виявити усі могили жертв російського терору, ми зможемо сказати, скільки життів забрала тиранія цього разу. Зараз ми знаємо тисячі імен загиблих. На жаль, їх може бути значно більше. Я прошу всіх вас вшанувати зараз хвилиною мовчання пам'яті усіх українців, усіх українок, усіх дорослих, дітей, усіх військових, усіх цивільних, чиї життя були забрані цією ганебною війною. Дуже дякуємо вам. Дорогі друзі, треба діяти вже зараз, не чекаючи закінчення війни, щоб притягти до відповідальності усіх, хто її розв'язав, і щоб не допустити будь-якого повторення агресії. Це буде найефективніший захист свободи, прав людини, верховенства права та інших наших з вами спільних цінностей, які уособлює, зокрема, ця відзнака Європарламенту, премія імені Сахарова. Я вдячний усім, хто розслідує і допомагає розслідувати злочини окупантів в Україні, хто шукає інформацію про російських вбивць і терористів. Я вдячний Міжнародному кримінальному суду, який тісно співпрацює з українськими прокурорами і має чіткий намір здійснити правосуддя
щодо скоєного окупантами на території нашої держави. І я вдячний усім лідерам і державам, усім політикам, міжнародним організаціям, які працюють разом з нами та докладають усіх можливих зусиль для створення трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Закликаю усіх вас, ваші партії і держави дієво підтримати цю роботу. Трибунал має запрацювати. Європарламент вже підтримав цю ідею. Потрібно якнайшвидше втілити її в реальність, зокрема через прийняття окремої резолюції Європарламенту на підтримку створення трибуналу, через вашу підтримку і підтримку вашими країнами відповідної резолюції Генасамблеї ООН. Знищені Росією міста та села, зруйновані долі, розбиті і розстріляні життя мають бути відображені у вироках не лише тим, хто безпосередньо все це вчинив, але й у вироках тим, хто організував і розпочав цю агресію. І коли принцип невідворотності покарання спрацює щодо злочину агресії проти України, зможемо зробити відповідну інституційну основу справедливості постійно діючою. Коли будь-який потенційний агресор знатиме, що покарання за злочинну війну неминуче, це буде найефективніший інструмент превенції війни. І ще одне. Історична відповідальність. Зло завжди має мотив повернутись, коли історія зла не написана повністю. Шановні депутати, я знаю, що завтра ви будете розглядати питання про визнання геноцидом злочину Голодомору проти українського народу. І я закликаю вас підтримати таке визнання максимальною більшістю голосів задля встановлення справедливості. Європа має дати максимально сильний сигнал, що в історії трагедій на нашому континенті, в історії злочинів проти людства і людяності, скоєних на нашій з вами землі, не залишиться жодної прогалини. Я вірю, що таке і буде. Я дякую вам за підтримку. Я дякую вам за відзначення нашої боротьби, за цю премію. І дякую особисто тобі, Роберто, за те, що ти нас підтримуєш. Ти приїжджала в Київ у складний, у небезпечний час. За те, що ти підтримуєш наші реформи, наш рух в європейські структури і дійсно допомагаєш, я тобі дякую. Слава усім нашим воїнам, слава кожному і кожній, хто захищає свободу і наших людей. Слава Україні!
Thank you, dear colleagues. We proceed with the vote.